Скажіть, будь ласка, дуже хочу виграти грін-карту. І я зателефонувала за адресою. Так. Це взагалі нереально. Управління Державної міграційної служби Хмельницької області не працює ні з якими посередниками. Ми знаємо, що є багато агенцій, які пропонують, як навіть гарантують безпроблемну візу. Вони з нами не працюють. Входять все, весь повністю пакет документів. Запис, анкета, приглашення, страховка. А які ви даєте гарантії, що мені дійсно відкриють візу, наприклад? Ми не даємо повністю гарантії, тому що ніхто вам не дасть гарантії, а хто дасть, тот врет.